Міністр Олена Лукаш, яка є членом переговорної групи влади та опозиції, попередила про можливі наслідки захоплення Мін'юсту і вимагає негайно звільнити будівлю. За її словами, захоплення сталося саме під час роботи над змінами до Конституції та питанням амністії, на ухваленні яких, зокрема, наполягає опозиція. Саме під час цієї роботи вночі невідомі битами розбили скло і захопили будівлю Міністерства юстиції України. Я учасник робочої групи з питань врегулювання сьогоднішньої ситуації, буду змушена звернутися до президента України з проханням припинити перемовини у разі, якщо будівля Мін'юсту не буде звільнена невідкладно і перемовникам не нададуть шанс мирного врегулювання конфлікту. Також, якщо будівля Міністерства юстиції не буде звільнена вже миттєво, я буду змушена звернутися до своїх колег, членів Ради національної безпеки і оборони з вимогою обговорити питання надзвичайного стану в цій державі. Я звертаюся до послів, до представників дипломатичних місій та консулів з вимогою подивитися, що робиться, під егідою яких європейських цінностей знищується наше українське майбутнє і засудити будь-які прояви агресії.